процедурами судові потрібне на рішення Васильківського місцевого суду Київської області 20 грудня 2018 року у справі за позовом Сидоренко Катерини Петрівни до Васильківської державної нотаріальної контори Київської області приватного нотаріуса Васильківського району Володимира Дрогу Івадникова Ольги Олексіївни 3 особи дякую. Піччковська Бориславівна про вкрадення дій протиправних та правочинів не дійсними. Судове засідання викликали сторони, у нас наданий паспорт, є у нас Акулян Сидоренко, так? Так, скоріше прізвище, ім'я та по батькові? Сидоренко Катерина Петрівна. Рік народження? 1951. Де ви працюєте? Купса, ви маєте чи на пенсії? Пенсіонер. Пенсіонер. За якою адресою проживаєте? Це ще місто типу Калинівська, Калинівка, вулиця Леніна, 7, Васильківський район, Київської області. Так. Прошу сідати, є паспорт, у нас є третя особа, так? Хто ви, так? Да? Називаєте прізвище, ім'я та по батькові? Рік народження? 57. Пенсіонер? За яку адресу проживаєте? Калинівка, Леніна, 7. Район, область. Повна назва? Васильківський район, Київська область. Так. Сідайте. Є Сергієва, це у нас хто представник? Представник третьої особи. Представник третьої особи Сергієва. Називається себе? Сергія Валентина Олексіївна, адвокат, здійснює представництво інтересів на підставі ордеру, що міститься в матеріалах справи. Є справи, так. Так. Місце здійснення діяльності назвіть? Індивідуальна діяльність. Адреса за якого? Місто Васильків, вулиця Вугледа, 16. Повертаємо наші документи. Так, чи є в нас представник Васильківської державної матеріальної контори або приватного нотаріуса Івадникова? Немає, так? Так, учасникам судової доголошується склад суду, справа дослухатись колегії суддів. В складі судді довідача Шибоєвої, суддів Чобітов, українець, секретар Майданець. Чи є відводи складу суду у вас Акулян Сидоренко? Немає. А? Немає. Немає відводів. Третя особа? Немає. Представник немає. Ви судді апеляційної інстанції приймали участь судді першої інстанції. Вам там суд роз'яснює процесуальні права. Вони не змінилися. Чи зрозуміли вам права Катерина Петрівна? Так. Зрозуміли, так? Вам розуміли права? Третя особа, яка розуміє. Чи є у вас клопотання якісь слухав у вас? Катерина Петрівна. Я звернулася до суду, Київського апеляційного суду, до з клопотанням звертаюсь про забезпечення трансляції судових засідань технічними засобами у справі номер 362. 58. Для розгляду до Київського апеляційного суду я подала апеляційну скаргу на протиправні дії нотаріусів, що призвели до втрати мого майна. Я зараз живу в будинку, а будинок не мій. У мене всі документи підроблені, причетні до цього в першу чергу. Державна матеріальна контора і ВТІ і інші. Ми ж по суті зараз ще не вирішимо. В чому полягає ваша клопотання? Я прошу право на публічне слухання, засноване на концепції відкритого і прозорого правосуддя, підбавлення якої були закладені у Конституції України 1996 року, а положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та новій редакції Закону України про судоустрій та статус суддів від 2 червня 2016 року. В той же час норми, що закріплюють і відображають зазначену концепцію, служать важливою гарантією інтересів окремих осіб і суспільства в цілому. Я хочу, щоб суспільство чуло, що відбувається в державних конторах, і йдучи туди посвідчувати якийсь документ, щоб були, ну не знаю, як обережно. Я довірилась нотаріусам, чесно вам говорю. Я думала, нотаріальна контора, це лише воно. Я далі. Конкретно, не відволікайтесь. Добре. Контроль за судовим процесом з боку громадськості має заохотити суддів і суди діяти неупереджено і професійно, стимулювати свідків говорити правду, а також сприяти підтримці громадської довіри до системи правосуддя. Відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів від 3.06.2016 року розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадку, установлений законом. У відкритому
судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи. Частина 4 вказаної статті наголошує, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Реалізація права на онлайн-трансляцію судового процесу суттєво зменшить очевидні претензії до судової влади, надасть можливість всім активним громадянам, які слідкують за перебігом даного процесу, безпосередньо бачити і слухати засідання, навіть за неможливості бути присутніми особисто, і матиме позитивний вплив на довіру до дій судових органів під час розгляду справи, до якої прикута увага спільноти. Також вважаємо, що можливість спостерігати за перебігом справи підвищить довіру до судової гілки влади з боку громадського суспільства в цілому. Державна судова адміністрація України повідомила про можливість онлайн-трансляції судових засідань по справах, що мають значний суспільний інтерес. Своїм листом номер 15-1924/16 від 14.03.2016 року. Зокрема, в Україні трансляції судових засідань технічним засобом суддів здійснюється в судах уже 17 областей. У понад 100 справах, що забезпечує відкритість судового засідання і можливість усім зацікавленим слідкувати за перебігом процесу. Виходячи з вище викладеного, прошу колегію суддів. Перше, постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судових засідань технічними засобами справи у Київському апеляційному суді. Друге, забезпечити трансляцію судових засідань технічними засобами Київського апеляційного суду у справі номер 360/5007/14-С до мережі інтернет на YouTube-канал «Судова влада України». Я, чесно говоря, не прочитаю, от, як тут написано, я з інтернетом не ознайомлена, не можу я сама. Та порталу «Судова влада України» з правом на захист звертається апелянт. Я, Сидоренко Катерина Петрівна, прошу вашого дозволу. У вас письмово це було питання, так? Ні, в мене не підготовлене воно письмово, так, щоб я могла. Мені просто так, дали зразок люди, я просто... Спонтанно, можна сказати, але я б дуже хотіла, щоб так, люди знали. Давайте ви зараз зупиніться, оскільки ми почули ваше клопотання, ми зараз будемо його обговорювати, так? Але до вас, ну, в мене як у судді доповідачі є питання. Ви вважаєте, що у нас ваш розглядається справа не публічно? У нас залі, ну давайте ми почуємо, а потім не дасте відповідь. Зараз судовому засіданні в нас присутні особи, ми їх не знаємо, вони слухають все, що відбувається. Стоїть стаціонарне якесь обладнання і якась особа ще фіксує на фотоапарат і на телефон. Тобто ви вважаєте, що цього ніхто не заперечує, будь ласка, це право. Ви вважаєте, що крім цього суд апеляційної інстанції має сам транслювати ваше судове засідання на каналі судова влада. Я правильно розумію? Так, так, так. Справа в тому, що в мене є друзі і за кордоном, які переживають за мене і переживають за мою справу. Ні, я вам запитаю. І вони теж хочуть. Зараз про друзі не потрібно. У нас лише суто питання, оскільки письмово ви його не виклали. Ми почули, що ви просили, щоб ми не слухали, щоб публічно слухались, воно публічно слухають. Я прошу, щоб ви вважаєте, що на YouTube було викладено все. На сайті судова влада онлайн-трансляцію вашого судового засідання. Правильно. Дякую, сідайте. На обговоренні ставиться клопотання, яке заявила нас апелянт Сидоренко. Ми почули, що вона прошу питання про те, щоб суд апеляційної інстанції забезпечив власними силами, так розумію, трансляцію даного судового засідання в онлайн-режимі за допомогою сайту судового влади, так? Так. Ваша думка
третя особа, Антоніна Бриніславівна, так? На розгляд суду. На розгляд суду. Думка адвоката? Ваша честь, якщо це дійсно відновить довіру громадськості до судової влади, а також, скажімо так, підтвердить достовірність прийнятого будь-яке де буде рішення, ми не заперечуємо. Ви не заперечуєте? Зрозуміло. Порошення сільської судді ухвалила в даній справі оголосити перерву для того, щоб ми з'ясували, у нас вперше, сьогодні вдруге, а взагалі вперше таке питання по іншу сторону, щоб апеляційний суд забезпечив в режимі онлайн на сайті судової влади трансляцію судового засідання. Тобто для того, щоб забезпечити це, ми маємо з'ясувати у керівника апарату, чи може апеляційний суд це зробити і яким чином. І тому ми зараз оголошуємо по справі перерву і зараз визначимося з датою. Це вирішується тільки судовим засіданням. Це тільки по питанню. Так, так. Так що б нічого не змінило. У нас сьогодні подали. Подається за три дні, щоб суд міг забезпечити. Тут інша повинна судова. Він би нічого не робив. Так, тихо, будь ласка. Не прошу, що порядок зараз. Судове засідання тут оголошую перерву до 27 лютого 2019 року. 11 години 30 хвилин. 27 лютого. 11 година 30 хвилин. Відповідача, тобто Суддівську державну нотаріальну контору, приватну нотаріуса ми будемо повідомляти поштою на право судову повістку повторно. Ви вже занотуєте собі щодо цієї дати, оскільки повторно вам судову повістку надсилати суд не буде. На все добре, до побачення. Так, все, больше, как-то.